Богдан Сорока був шістдесятником і жив під постійним прицілом КГБ. Роботи, якими так зацікавилися спецслужби, виставили у галереї «Зелена канапа». Під приціл КДБ Богдан Сорока потрапив у 69-му році. У той час у Лондоні вийшла збірка віршів Ігоря Калинця «Відчинення вертепу» із оцими чорно-білими графічними ілюстраціями Богдана Сороки. Калинець отримав 9 років ув'язнення, а проти Сороки відкрили кримінальну справу і на ціле десятиліття заборонили брати участь у виставках. Про ті часи згадує побратим митця, художник Володимир Риботицький. Це найгірше, що може бути для митця, так? Співаку не дайте співати, артисту не випустіть на сцену, от, і митцеві не покажіть на виставці робіт. Очевидно, того не було, то між собою спілкування в майстерні, по групах ходили один до одного. За 10 років гонінь Богдан Сорока все ж таємно творив свої лінорити. Він собі працював тихенько, графіки за столом. Художник може ховати собі свої роботи в шуфляду. І пережили такі часи. В кінці десь сказав, що в принципі все, що він мав сказати в своїй творчості, в основному він сказав. На виставці демонструють ретроспективу усіх періодів творчості художника. Гучні ілюстрації до поезії Ігоря Калинця, його козацька серія і аж до останнього циклу «Ангели та музика», яку він хотів сам презентувати у цій галереї, але не встиг. У 2014 році він мені її показував при зустрічі і казав, я її закінчу і ми зробимо виставку. І це зараз дуже велике щастя, що ми все одно зробили цю виставку. І я думаю, що він десь в вищих світах спостерігає і тішиться, що виставка таки відбулася. Побачити твори класика української графіки Богдана Сороки у галереї «Зелена канапа» можна до 20 жовтня. Вхід вільний. Марічка Крижанівська, Юрій Котуз, Західнет новини.